Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель», у студії Маргарита Шбукова. Добре раніці. Новий резидент свободної економічної зони «Гомель Ратон» товариства «Делком-40» – дочинна компанія відомого польського витворця меблі «Ком-40» відкриває у Гомелі буйне підприємство. У сувязі з гэтым сьогодні при підтримці обласного виконавчого комітету у свободної економічної зоні пройде бізнес-конференція з потенціальними поставщиками комплектуючих для витворчості м'якої меблі і компонентів для меблевої витворчості. А чинним витворцям пропонують стати партнерами одної з ведучих сусвітних компаній у гэтай сфері. Дійність нового резидента СЕС повинна стати прикладом реалізації державної політики імпортозаміщення і на основі поширення номенклатури продукції, яка виробляється білоруськими підприємствами. Работа региональных сродков массовой информации, год культуры, социальное партнерство и основные тенденции развития публичных библиотек. У Гомеле прошла коллегия Головного управления идеологичной работы культуры по справах молоди облвыконкама, на якой названы приоритетные накерунки на 2016 год. Чим обумовлены нововведения, что повинно змяниться у деятельности самих идеологичных работников, ведая Олег Сентюров. Керівники Міністерства інформації і культури, виконавчих комітетів усіх узровнів, головні редактори регіональних газет, представники обласних структур громадських організацій на колегію головного управління ідеологічної роботи запросили біля 300 чоловік, тих, хто визначає ідеологічну політику і тих, від кого залежить ефективність її реалізації. Проаналізувати поспіхи і недопрацовки, щоб докладно визначити перспективні накерунки далі роботи, і бодай одна з головних задач – узмоснення кадрового потенціалу. Сьогодні у амаль 60% представників ідеологічної вертикалі Гомельської області стаж роботи на займаємо посаді не перевищає 5 років. Переважна більшість ідеологічних працівників, звиш 75% – жанчини. Правда, ніяких зауваг менавіта до їх роботи ніхто не виказує. Потребування для усіх одно. Головне, щоб спеціаліст мог прийти у будь-який колектив і відказати на будь-яке питання. Люди, которые не боятся идти в трудовые коллективы, встречаться с населением по месту жительства, открыто говорить о самых актуальных проблемах, о том, что сегодня есть проблема, но всегда есть пути ее решения. Всегда нужно открыто смотреть людям в глаза и дать возможность людям высказать эти проблемы. Значная увага в этом году удосконаливанию работы региональных СМИ. Зараз на Гомельщине зарегистрированы 24 державные газеты с огульным тиражом у 165 тысяч экземпляров. Иншая справа, что сегодня эффективность их работы оценивается уже не только колькостью надрукованных сторонок. Необходимо больше активно працовать у интернет-просторы. Навод уластные сайты теперь уже не подстава для гонору. Это сегодня создание специальных приложений мобильных для тех, кто хотел бы не только дома, но и в пути, в дороге пользоваться самой свежей и нужной информацией. Я сегодня хотела бы обратить ваше внимание, что мы должны формировать культуру потребления информации. Не застануться по заувагу идеологічної вертикалі і мероприємства, які будуть проводитися у рамках Года культури. Тут вельми широкий спектр роботи – від моніторингу культури поводинів, керівників суб'єкту господарення і заховання дисципліни їх підначаленими до модернізації поліграфічних підприємств і розвиття регіонального радіовіщання. Плюс інформаційне супроводження таких соціально значних подій, як 75-ті початку Великої Чинної війни і 30-ті Чорнобильської катастрофи. Це і ваші фестивалі, і ваші святи, и ваши помники на отражение традиций мясцовых регионов, то есть на все то, что будет сприять и развитию культуры региона, и увеличению культурно-туристического потенциала как раз Гомельщины. І у протяг теми Года культури. Під час роботи колегії Головного управління ідеологічної роботи культури і по справах молоді вручаються гонорові дипломи меценатів культури Білорусі. Серед узнагороджених – представники підприємств і громадських організацій, які внесли значний вклад у розвиття галіни. Олег Сентюров, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель». Сьогодні у Гомелі пройде обласний конкурс професійного майстерства. Його організаторами стали обласне об'єднання профсоюзів і обласний союз наймальників. На конкурс запрошені представники таких робочих професій, як токари, фрезеровщики, слесари, інструментальщики і електрозварщики. Протягиваем выпуск. У Полесский державный радиационно-экологичный заповедник доставлено новое обсталявание. Это флюксер – плавильная печка для опрацовки невеликих узоров глебы. Плавитель поставленный по линии супрацовництва с Международным агентством по атомной энергии в рамках реализации техничного проекта. На чем сегодня працуют ученые Полесского заповедника, высветлял Яуген Побаловец.
Новий прибор гомельські вучені отримали літерально на днях. Йони ще навіть цілком не розпакований. Флюксер, ці іншими словами плавільник, уявляє собою плавільну печку для невеликих узорів глеби. Додають флюси і при сплавленні уся мінеральна частка глеби переходить у раствор. Так і визначають наявність трансуранових елементів і стронцію у повному об'ємі. Новий прибор дасть можливість вученим робити більш обґрунтовані виводи. Достатньо багато робіт всяких, зв'язаних з переходами трансуранових елементів по цепі почва, растения, животные. И вот наша Чернобыльская зона очень хороший полигон для изучения вот этих переходов. Мы этим и занимаемся. МАГАТЭ этим интересуются, и мы представляем соответствующие отчеты по мере выполнения этого договора. Міжнародне агентство по атомній енергії працює з білоруськими вченими уже більш за 10 років. Зараз іде виконання 4-го по ліку технічного проєкту. Каб спеціалістам було більш подручно працювати, забезпечують необхідною технікою. При підтримці МАГАТЕ, кілька років тому гэтая навуковая лабораторія отримали саме сучасне обсталювання. Сьогодні гэта дозволяє з високою докладністю вибирати увесь спектр радионуклідів глеби, живельного і рослинного світу гэтай території. Виніки дослідування потім демонструються на наукових конференціях, публікуються у спеціальній літературі. У обов'язковому порядку накеровується у МАГАТЕ. Цікавість до білоруської території обумовлена особливістю Чорнобильської аварії. Особливість заключається в тому, що практично всі радионукліди, які у 86-му році випали на території заповідника, вони були представлені в виді топливних частиць. По всім світі є шмат місць з забрудженістю такого характеру, але значно меншого узровню. Таким чином, опыт вучених по лесках і заповідника неоцінний. Він дозволить сусветній науковій супольності бути більш готовими до можливих техногенних аварій. Білоруси протягують взаємодіяння з МАГАТЕ. У найближчий час стартує новий проєкт. Планується, що під час гетого супрацовництва вучені отримають сучасний гамаспектрометр. Євген Паблавець, Дмитро Радянко, телерадіокомпанія «Гомель». Змянення тарифаў і пераліку жыллёва-камунальных паслуг гэтай тэмы па-ранейшаму застаюцца аднымі з самых абмяркоўваемых. Падрабязнасцямі гэтых і іншых новаўвядзенняў была прысвечана праграма «Задай пытанне ўладзе» на хвалях Радыё Гомель Плюс. Са слухачамі вёў размову намеснік генеральнага дырэктара дзяржаўнага аб'яднання жыллёва-камунальная гаспадарка Гомельскай вобласці Алег Спірыдонаў. Падчас праграмы слухачы цікавіліся зменамі тарыфаў не толькі на жыллёва-камунальныя паслугі, але і на паслугі агульных аддзяленняў лазняў і душавых. Дарэчы, раней гэты від абслугоўвання насельніцтва меў статус сацыяльна значнага, і страты, якія неслі прадпрыемствы, пакрываліся за кошт дзяржаўнага бюджэту. Аднак у студзені ўступіла ў сілу пастанова Савета міністраў нумар 8. У адпаведнасці з гэтым дакументам спынена бюджэтнае субсідзіраванне выдаткаў і прадпрыемствы вымушаныя устанаўліваць новыя тарыфы, якія дазваляюць ім працаваць бясстратна. Если раньше было 30 тысяч, это было для всех по области, а для льготников это было 27, то сейчас есть и 120 тысяч, и 150 тысяч. Разовое посещение. То есть убытки такие были, несли предприятия. Сейчас все, и поэтому предприятия вынуждены, понятно, сами это все компенсировать. Традиційно напередодні значних для країни дат БРСМ приймає свої ради новобранців. Знаходи надходячого дня оборонців Альшина відбулося у рушенні членських білетів і значков школьникам Гомеля. 40 вучнів старших класів, які досягнули поспіхів у науковій, творчій або спортивній діяльності, уступили у організацію. З білетами і значками вони повноправні члени БРСМ, а це дає можливість користатися певними перевагами. Гостем урочистої церемонії стали ветеран Великої Вітчизняної війни Аэліта Самсонова. Жанчына расказала пра сваё юнацтва, жыццёвыя падзеі і падкрэсліла. Сённяшняе мірнае неба – вялікі падарунак. Незалежнасць нашай страны, Республікі Беларусь, она была нелёгкім трудом заработана нашымі дзедамі і прадзедамі. І чтобы они не лішні раз напаміналі сваім дзецям об этом і гардзіліся тем, што именно наша страна независима.
Напередодні у Всесвітній день добра у Гомельській обласній бібліотеці ім'я Леніна відбувся форум волонтерів під назвою «От дня добра до дня щастя». Удільниками мероприємства стали представники волонтерських організацій Гомельської області, громадського об'єднання БРСМ Гомельської єпархії і студенти Гомеля. Форум відбувся у рамках молодіжного бібліотечного проєкту «Покоління ми» і відкрив цикл шерегу запланованих волонтерських мероприємств. Це акції, накеровані на пропаганду читання, здорового ладу життя, так само разностайні культурні мероприємства, у ділу яких сприяє творчому розвитку молодих людей. На сьогоднішній день у ділу проєкту прийняли більше як 3,5 тисяч чоловік. Проєкт «Покоління ми», який був розлічений на год, не випадково отримав протяг у 2016-му. Нове життя йому дають шматлікі пропанови молоді. Плани у нас, прежде всего, конечно, это развитие творческих молодых людей, потому что мы часто устраиваем, открываем новые имена, устраиваем художественные выставки, выставки фотографий, музыкальные салоны, открываем новых поэтов и писателей. У ходе мероприемства отбылись дебаты, головная задача яких высветлить, наскільки важна для молодих людей тема добра, спогади і милосердності. Для тих, хто тільки починає займатися волонтерською справою, відбувся майстер-клас, накерований на розвиток комунікативних здольностей. Форум волонтерів дав старт доброчинні акції по збору канцелярських приналежностей і цацах для вихованців Гомельського городського центру корекційно-розвиваючого навчання і реабілітації. Опошнім днем акції стане 20 соковіка – Всесвітній день щастя. У выставочной зале университета имя Франциска Скорина открылась экспозиция «Погляд у природу». Это первая персональная выстава гамельчанки Ирины Кураченко. Открытие этой экспозиции в университете шакали долго. Ведомая и любимая выкладчица биологического факультета Ирина Кураченко рыхтовалась до творчего дебюта каля года. У этом починании ей подтримливала семья, миновито тому экспозиция трымалась домашняя и утульная. Колекция фотоздымков, а их каля 70, это своеобразное доследование особистых отношений с новокольным осяродьем. Тут можно найти и пригожие местины Гомеля, и картки из вандровок, але головная частка работ – фотографии с Дашей семьи Кураченко. Людям приятно здесь быть и посмотреть, когда мы говорим о малой родине, то для этих людей малая родина – это их дача. В каждом уголке красота, гармония и какое-то философское понятие мира. У Житковичах после реконструкции пошел функционовать один в городе плавальный бассейн. Жыхары райцентра чакали открытия этого спортивного объекта больше, як 3 года. Модернизацию ожидавляли у отповедности с державной программой развития Припятского Полесья. На открытии бассейна побывал Максим Савин. Проект каштовал областному бюджету больше, як 23 мільярди рублів. Гроші немалые, однак справу зробили вельми важную. Бассейн працює всього несколько дзен, а расклад занятку у обедзвух чашах, малой и великой, уже довольно насыщенный. Тут займаются выхованцы мясцовой спортивной школы, якой належить спортивный объект. Уже набрали 3 группы, однак жадающих нашмат больше, тому отделение плавания будут поширать. Так само тут научают плаванию школьников, могут корыстаться послугами бассейна и жыхары райцентра. До речи, ажиотаж с их боку великий, тому простоявать без справы объект не будет. Людей очень много, желание у людей большое, соскучились по бассейну. Вечерних по 2 сеанса сейчас, выходной день 3 сеанса, но если народ будет идти, понятно, будем увеличивать сеансы и будет гораздо больше. Теперішній були вигляд і стан басейна нельга порівняти. Зараз гэта сучасний спортивний об'єкт, оснащены новым обсталяванням. Модернізація закранула амаль усё. Капітально адрамантавалі абезве чашы басейна. Вентиляцію, распранальні, замянілі сантэхніку, уцяплілі стены будынка. Усталявалі новую систему водападрыхтовкі. З'явіліся тренажорная зала і зала для сухога плавання. Амаль усё выканана будаўнікамі ПМК 76 Гомельсаўгазбуду. Падчас працы было немало нестандартных задач, з якімі спецыялісты паспяхова справіліся. С бассейном, допустим, с такими, как вот с водоподготовкой, столкнулись впервые. Ну, если люди этим занимаются, коллектив у нас довольно-таки хороший, сплоченный и грамотный, поэтому проблем в этом больших не составляло. Есть у мясцовых уладов планы по модернизации инших спортивных объектов у Житковичах. Первый на чарзе – городский стадион. Развитие по стадиону. Нужно там следующий этап, это мы хотели бы там поработать и сделать наш центральный стадион лучшим. Максим Савин, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель» из Житковичев. И на этом пока все. За развитием подей сошите по наших выпусках. А я с вами развитываюсь. До повышения.